Чиновницький кабінет як місце протестного самоприкуття. У Житомирі через надмірно високу ціну закордонного паспорта відвідувач Державної міграційної служби прикував себе до батареї у кабінеті начальника установи. Чоловік запевнив, за 170 гривень, прописані в інструкції, йому відмовляються видавати документи, вимагають додаткової плати. Олена Кузнєцова поспілкувалася з протестувальником. Робота міграційної служби у Житомирі сьогодні заблокована. У кабінеті керівника чоловік прикував себе ланцюгами до батареї і вимагає видати йому закордонний паспорт. Я пристібнувся, я звідси не піду, поки мені не видадуть паспорт. Ще у березні цього року Іван Фурлет подав до міграційної служби документи на виготовлення закордонного паспорта. У квітні документ зробили. Щоправда, на руки не віддали, бо Іван Фурлет відмовився платити 120 гривень за бланк паспорта та 87 гривень за послуги Державної міграційної служби. Він запевняє, ці гроші Державна міграційна служба бере незаконно. Свою правоту довів у суді, з рішенням якого і прийшов вимагати закордонний паспорт. І суд визнав, що це неправомірно примушувати мене замовляти у вас ті послуги, зміст яких ви не можете навіть в суді пояснити. Пояснив, дав письмову відповідь, роз'яснив всі діючі норми. Дана відповідь ваша не відповідає. Якщо ви не згодні з моїми діями, будь ласка, скаргу в прокуратуру. У міграційній службі переконують, рішення суду виконають, але тільки коли зрозуміють, чого саме вимагають судді. Поки нам і йому не зрозуміло, і нам не зрозуміло рішення суду, але ми взялися виконувати рішення суду і ведемо зараз перевірки. Щоб примусити службовців міграційної служби виконати рішення суду і видати закордонний паспорт, Іван Фурлет викликає міліцію. Ті обіцяють розібратися у ситуації і просять обидві сторони проїхати у відділок. Зараз правоохоронці відбирають свідчення обох сторін, а згодом вирішить, яке кримінальне провадження порушувати, чи проти службовці Державної міграційної служби, які перевищили службові повноваження, чи проти активістів, які захопили службовий кабінет. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, новини 2+2.